Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ми сьогодні спілкуємося з релігієзнавицею Ольгою Гейдою. Ну, а говоримо ми про Коробський регіональний історико-археологічний музей. Власне, чому ми взяли цю тему? Коробський регіональний історико-археологічний музей знаходиться в колишньому приміщенні храму Святого Феодосія Чернігівського. І от релігійна організація, релігійна громада парафії святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, Чернігівської єпархії Української Православної Церкви України, це я просто прочитала повну назву цієї громадської організації, хоче повернути приміщення музею у володіння релігійної громади. Якщо музей будуть переселяти в інше приміщення, то згідно з законодавством воно має бути пристосоване до музею. Це вже вважає директорка історико-археологічного музею Тамара Гриценко. Ну і на момент створення програми на Українському радіо Чернігів депутати Коробської селищної ради не голосували за передачу приміщення музею до релігійної організації. Додам, що в Коробі зареєстровано дві громади ПЦУ та одна УПЦУ. Це тож, у якому приміщенні знаходитиметься Коробський музей? Про це ми будемо спілкуватися з пані Ольгою. Ну, нагадаю, що ви зможете слухати і бачити нашу програму на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів». Ну, а ми на початку будемо слухати Федора Юхна. Це Юхно. Він зараз нам розкаже про приміщення Коробського музею. Федір Юхно, він історик. Давайте слухаємо його. Нині Коробський регіональний музей знаходиться у приміщенні Феодосіївської церкви. Точної дати її побудови наразі історикам невідомо, але церква є дев'ятою із дев'яти побудованих у Коробі, вона сама пізня. І в подальшому благополучно функціонувала, допоки радянською владою не була закрита вперше на початку 30-х років. З неї були зняті куполи, це було характерна ознака для радянської влади. І в подальшому повоєнний час саме в цій церкві відновлювалося релігійне життя у містечку Коробі. Але в 1949 році приміщення було забрано під кінотеатр. Як тоді говорила радянська влада, що робочим, колгоспникам потрібно було місце для розваг та відпочинку. І ця церква, так як уповноважений писав, що вона повністю відповідає цим параметрам, має ознаки зали, то саме для цього вона і була відібрана в релігійної громади. А релігійну громаду перевели до Вознесенського храму. На даний момент є різні варіанти розвитку цієї ситуації і виключно мають вони обговорюватися на сесіях об'єднаних цієї територіальної громади. Пані Ольго, коментуємо? Ну, Юхно, що тут можна сказати? Федір Юхно правильно сказав, що у нас є законодавство, згідно якого всі релігійні приміщення мають бути за запитом громади передані громаді, якщо громада хоче їх використовувати. Тут питання в тому, що в церкві ж нема куполів, і її передача не означає відразу використання релігійною громадою. Її треба ще доробляти, її треба відновлювати, реконструювати. Тобто тут декілька складових. Переміщення музею – це теж треба, згідно законодавством, це довгий процес і не такий легкий, як це здається. І потім ще реконструкція церкви, приведення її до відповідного зовнішнього вигляду православного храму, а потім вже тільки використання релігійною громадою. Пані Ольго, а ми давайте будемо зараз слухати Володимира Куніцина. Це Коробський селищний голова. От він говорить, що це питання не стільки боротьба за приміщення чи турбота за ці заклади, а це один з інструментів боротьби за крісло голови громади. От, власне, він так вважає. Давайте ми його слухаємо.
Є чіткі вимоги. Ми повинні звільнити культову споруду. Я дію на посаді в межах чинного законодавства. Перший етап нас вимагають звільнити. Другий етап нам треба тут усім об'єднатися, прийняти правильне рішення і зусилля направити, де буде наш музей у належному стані. До речі, до мого приходу будівля музею не опалювали. І нікому воно не кортіло. Стояло у сирому, у холодному, мерзла тя директор. Ну, от уже другу зиму ми опалюємо цю будівлю музею, яка в церкві. Ми знайшли можливість підключити. Тож мені казали, грошей нема, там дорого, ще що-небудь. Експонати ці не пропадають у сирому, розумієте? А так стояло і нікому діла не було. От вам і підходи. А тепер почали волати, що пробу музей. Це можна вирішити достатньо приміщень і для релігійних громад, і для того, щоб усі заклади нормально функціонували. У нас не так з приміщеннями і якимись турботами про ці заклади. У нас тут політика грає, в чому, розумієте? Це просто як один із інструментів боротьби за крісло голови громади. Пані Ольго, ваш коментар? Ну, церковна політика завжди використовувалася при виборах. І це не перша громада, де вона використовується, вона буде і далі використовуватися. Я думаю, що у громади вистачить мудрості вирішити це питання. Я тут хотіла б зазначити, що сама громада зацікавлена і в музеї, і в передачі під релігійну організацію. Так що тут треба віддати належне громаді, що питання про знищення музею, в принципі, у них не стоїть і не стояло, як це іноді трактують, да, от по ситуації в Коропі. Тобто вони хочуть зберігти і музей, і хочуть і надати можливе приміщення для громади ПЦУ. Ну, просто це дійсно не так легко і все ж впирається знову-таки в фінанси. Ну, а ми зараз почуємо Миколу Мисника. Це вже депутат Коробської селищної ради, і він говорить, що приміщення музею не є культовою спорудою, і знову-таки він вважає, що це один з елементів боротьби за владу. Слухаємо депутата. Депутати стоять на позиції закону і повинні працювати згідно Конституції в межах закону. Відповідно, що таке приміщення музею? Це комунальне майно селищної ради. Це не є, не рахується культова споруда, комунальне майно. І відповідно, комунальне майно може бути відчужено згідно закону про майно державної комунальної власності. Відповідно до цього закону ми не можемо безоплатно передати. І більшість депутатів стоїть на тому, що законодавче треба все вирішувати. На даний момент перше, що у приміщенні знаходиться музей. Музей ще треба вирішити кудись, перенести в нормальне приміщення, яке би вдало, і потім вступати у приватизацію майна. Вже говорили в цих студіях про ситуацію з майном релігійних громад. Да, все це майно належить громадам. І да, воно передається на тепер, згідно законодавства, на платній основі. Треба вирішити, яка буде ціна. Я думаю, що громада ПЦУ подужає цю оренду раз на рік оплатити. А стосовно, що не є релігійною спорудою, як це не є? Це церква, правильно Федір казав, там є дві дати. 1881 навіть побудови. Ну, така більш реальна, це 900-й рік, 902-й, тобто початок 20-го століття. Тобто це церква межі 19-20-го століття, вона є пам'яткою архітектури, її релігійною спорудою, і те, що з неї зняли куполи, колись радянська влада безбожна, це не, її не виключає з релігійної споруди. Просто треба все правильно зробити, дійсно, за законодавством. Слухаємо Тамару Гриценко, власне, це директорка Коробського музею. От вона каже, що музей було створено в 93-му році, в 1993 році, за ініціативи місцевих краєзнавців, зокрема, Василя Куриленка, і він надав в основу археологічного музею свою колекцію археологічну, яка налічує 2500 експонатів. Слухаємо директорку музею пані Тамару. Наш музей вже давним-давно, вже 70 років, не є культовою спорудою, а числиться як майно нежитлової будівлі. Що вам пропонують? Спочатку була версія під колишній кінотеатр, який вже майже 7 років, навіть на 7 є років, не використовується, але останнє інше приміщення ще знайшли, будівля соцзахисту, яка теж там не дуже багато працівників залишилося, і, можливо, теж вона колись буде вільною. Але ж ви розумієте, що перенести експонат
експонат із усім обладнанням і з фондами. І це дуже-дуже кропітка робота. І крім того, у мене зараз штатних одиниць, я і науковий співробітник. І то він знаходиться в музеї Кібальчича. На Чернігівщині саме такого типу музей один у нас. Якщо там є заповідники археологічні, а історико-археологічні та ще й регіональні, тому що регіон охоплений крім Чернігівщини, ще і Сумщина. Частково захоплена проведення розкопок Куриленком. Тому музей називається регіональний. Стаття 14 закону про музеї, музейну справу говорить про те, що коли музей переноситься, якщо експонати є музейним фондом України, а в нас частка експонатів дійсно музейний фонд України, то потрібно повідомити головний це орган, це Міністерство культури та інформаційної політики. І крім того, потрібно надати будівлю рівнозначну. А що розуміється під поняттям рівнозначна? Але не гірше, таке, щоб підходити в музей. Крім того, консультація з фахівцями музейними. Якщо переміщення нове, то відповідно концепція музею розробляється по-новому, тематико-експозиційний план по-новому і розташування вітрин і так далі, і так далі. Це дуже багато роботи, крім того, коштів вкладати треба, щоб зробити дійсно такого рівня, як за вимогами сучасності. Музей дійсно нікому не потрібен. Таке відчуття, що він лише мені одній. Тому що я кажу, я 20 років пропрацювала в музеї. Мені дуже жаль. Пані Ольго, от вам коментар директорки музею. Як би ви прокоментували? Ну, сам Короб, містечко дуже давнє і має дійсно дуже глибоку історію ще з кінця 16 століття. Це центр сотні козацької, і там і археологічні, дійсно дуже багаті матеріали. І та колекція, яка Василем Куриленком зібрана, вона дуже гарна і цінна колекція. Ну, тут я погоджую, що музей просто так викинути, ну, по-перше, не те, що не можна, просто не зможуть, бо це знову-таки порушення законодавства. Для того, щоб його перенести, в першу чергу будівля повинна відповідати вимогам. Тобто вона повинна бути не просто зручною, великою і теплою, а ще ж треба її охороняти. Це ж музейний фонд. Значить, треба місце для фондової колекції десь знайти. І перенесення експонатів – це не так, що склали в коробку і перенесли. Це треба списки, що є в музеї, і потім списки прийняття в новий музей. Дійсно, тут пані Людмила правильно казала, що це довга робота, і це не за місяць робиться. Але якщо громада почала, і я думаю, що таке твердження, що не треба музей, думаю, треба музей, він потрібен. Музей – це простір не тільки історичний, це простір суспільний, туди ж можна запрошувати цікавих людей, можна зустрічі проводити. Культурні, я думаю, що і проводить музей, бо всі музеї-бібліотеки зараз дуже стараються в цьому напрямку працювати. Так що простір треба виділяти, і громаді це буде потрібно і цікаво, і може і використати якраз цю ситуацію для того, щоб оновити і експозицію музею. І на такі невеликі, все-таки, там, я так розумію, колекція декілька тисяч, 6 чи під 10, так от казали, це невелика, в принципі, колекція порівняна з нашими обласними музеями. Можна виграти невеликий грант. Зараз Україні допомагають в тому відношенні збереження музейних фондів. І те, що це невеликий музей, якраз буде грати в плюс. Да, і дадуть от такому місцевому музею, дійсно унікальному, можливість реконструкції. Це треба, щоб громада мудро до цього поставилася. Я так розумію, що громада хоче зберігти і музей, і хоче релігійну споруду надати громаді ПЦУ. Так що, якщо є воля згори і є бажання громади, все це можна зробити. Єдине, що це не швидкий процес, це треба розуміти. Пані Ольго, тепер давайте будемо ж слухати тепер представників православних громад. Я вже казала на початку нашої програми, що там три. Там дві громади Православної Церкви України. Одразу ми будемо слухати представника православної громади Свято-Феодосівського храму Віктора Шкурка. Він каже, що можна відремонтувати інші приміщення, які існують в громаді, та переселити туди музей. Слухаємо його. Ми орієнтуємося на якраз Феодосіївську церкву, де зараз музей. Щодо музею, я
від імені громади, заплатив 12 тисяч гривень, розробили технічну документацію по реконструкції кінотеатру, який стоїть занедбаний, побудований в свіжа будівля за часів Горбачова. Ніхто навіть на це не звернув уваги. Ми зараз підбираємо інше приміщення. Там вам будуть говорити, що вони хочуть витягнути музей на вулицю. Нічого подібного. Ніхто нікого викидати на вулицю не збирається. Є закон України про повернення релігійного майна, в тому числі релігійних споруд. Закон номер 993, стаття 17. Церква повинна бути церквою, а музей перенести в інше приміщення. Ми готові розглядати всі конструктивні питання щодо переносу музею цивілізованого, не в мішках, не з копом, допомогти в цьому переносі. Пані Ольго, цікаво, що і директорка музею, і Віктор Шкурко, вони посилаються на закон України, правда, на різні статті. Ну, а ми давайте послухаємо зараз Анатолія Мілюкова, це представник релігійної організації «Релігійна громада парафія Вознесіння Господнього Православної Церкви України». Так от, пан Анатолій говорить, що їх релігійна громада претендує на інше приміщення, і до приміщення музею претензій вони абсолютно жодних не мають. Слухаємо пана Анатолія Мілюкова. Короти, дві церкви, які знаходяться в Московський патріархат, і одна з них, Вознесенська, вона майже, майже не використовується. В їх одної достатньо, тому що в Коропі 4,5 тисяч населення десь приблизно. І тим більше ми знаємо, що вони там не мають документів на право використання її. Ми реально на цих зборах своїх були два капелани. Ми вирішили, узнали, що оця Вознесенська церква, вона на балансі балансоутворювача обласна рада. Ми вирішили написати листа у Чернігівську обласну раду з проханням про можливість передати нам цю споруду нашій парафії. І оце по цей день ми ведемо переписку. Уже отримали всі організації, всі установи Чернігова, навіть я писали лист у Мінкульт. Перше питання. Просимо вас, передайте нам цю споруду користування вірян наших. І друге, чи існують документи на право використання, Батюшка Московського патріархату. Відповіді кругом. Документів таких відсутні, в мене ж всі є відповіді. І усі кажуть, ми не заперечуємо про передачу. Одне єдине, що нема технічної документації. Ми зараз стоїмо на той позиції, що виготовить технічну документацію поки, а тоді ж будемо питання ставити про передачу. Все. Але, коли ми на зборах це вирішували, через три дні з'явилась якась пропозиція, а давайте ми, хай музей нам віддадуть. Я особисто ніде не був проти. Я завжди говорив, наша парафія Вознесіння Господнього не має відношення до передачі музею нашій парафії. І ми ні до кого не звертались. Оце одне єдине. Ми зараз робимо переписку і по відношенню цієї Вознесінської церкви. Все. Будівлі ніде нема для перенесення експонатів, а передачу вони хочуть. Ну, да я не депутат, да мені таке. Хай вони передають, не передають. Це добре, якщо передадуть, да чи щось інше. Але ми сьогодні стоїмо на позиції, якщо в Коропі є дві церкультові споруди, і одна з них не використовується, то чому б не передати їх нашій парафії, тому що вірян у Коропі ПЦУ немало. Ми до сих пір служби проводимо, приїжджає отець Роман з Батурина. Біля тих розвалин цієї споруди Лінської церкви люди приходять, і 50, і 60 чоловік, і більше навіть, і просять, коли не віддадуть. Ось іще така позиція Анатолія Мілюкова. Це представник релігійної організації парафії Вознесіння Господнього Православної Церкви України у Коропі. Ну, що я хочу сказати, це знову-таки вирішує громада. Якщо громаді потрібна дві парафії ПЦУ, то, значить, в принципі, можна передати і другу церкву. Ну, якщо дійсно вже є в Коропі 9 церков було колись діючих, із тих церков чимало церков зберіглося до нашого часу. Ну, Ілінська, дійсно, там вона дуже унікальна, але вона зруйнована майже повністю. Якщо Вознесенська парафія ПЦУ задовольниться цим храмом Вознесенським, то, бачите, тут питання в тому, чия це власність, да, хто користується, хто у кого в оренді. Бо власність все одно ж, да, ми вже говорили про це власність держави.
От, якщо документів нема, то держава дійсно може вільно, бачите, цей процес вже йде через обласну раду. Ну, я тут хотіла б сказати, що сама громада, те, що громада хоче і прагне заснувати парафію ПЦУ, не має там таких конфронтацій з сусідньою громадою УПЦ, це прекрасно. Все це дійсно вирішується в судовому порядку, в законодавчому порядку. Можна передати обидві будівлі. Ну, тут просто питання, наскільки в коропі є віруючих Православної Церкви України, щоб на обидві будівлі. І ще раз наголошу, що та будівля, яка зараз використовується під музей, вона відразу не може використовуватися як церква, бо вона не має верху. Тобто її треба, куполів нема, треба ще її добудовувати, потім переосвячувати. Тобто там ще роботи і над самою будівлею буде. А тут вже будівля, я так розумію, в більш гарному стані. Ну, давно я вже не була в коропі, але так по дійсно згадкам, що вона в нормальному стані, і вона може використовуватися відразу. Ну, знову-таки, тут не треба допускати конфлікту всередині громади, бо в наш час ще нам релігійні конфлікти додавати, да, це нема для чого. Пані Ольго, давайте ми послухаємо ще й представників, ну, істориків, краєзнавців. В даному випадку слухаємо Валентину Михайленко, краєзнавицю із Короп. От що вона говорить з приводу і музею, і нового приміщення для музею. Слухаємо її. Його і заснував, і на своїх експонатах створив Василь Єлисеєвич Куриленко. Наш відомий краєзнавець, археолог, людина, котра дуже багато зробила для музею. І створив він саме цей музей, як історико-археологічний. Є експонати і 17 століття, наприклад, якісь зразки кахоль, які вироблялися в нашому краї. Є 19-20 століття, відомі люди, є діорама гарна, мезинська стоянка. Якби знайшлося гарне приміщення, то чому не переїхати? Це вже як вирішать наші владці. В будь-якому розвитку ситуації з приміщенням, з усім музей треба зберегти. Однозначно. Тут треба хорошу просто хату велику, кімнати, щоб оце експозиція «Первісний світ», оце козацькі часи, це там 19 століття. Тут треба нормальну, хорошу хату, а не якісь споруди, які зовсім не пристосовані. Так само, як і церкви до музею, до речі, не пристосовані ж вони ніяк. Я думаю, музей був і буде. Якщо знищить музей, то це вже тоді, ну це вже ніже плінтуса короб сяде. Невже ж цього наші владці не розуміють? І невже не розуміють ті, хто претендує на музей? Я не знаю. Пані Ольга, ми, власне, провели ціле журналістське розслідування, що там відбувається в Коропі з приводу музею. А віддадуть це приміщення, не віддадуть це приміщення. Ми послухали і позиції влади, і селищного голови почули, і представника депутатського корпусу. Послухали краєзнавців, істориків, представників православної громади. І тепер ми робимо підсумок. Я нагадаю, що ми відповідали на запитання, у якому ж приміщенні знаходитися буде Коропський музей в результаті. Я хочу сказати, що музей захищений. Тобто немає такого, що так викинути, да, оце слово викинути, не можна так викинути. Це і влада розуміє, і такого не зроблять, бо всі ж ці ж експонати – це Національний музейний фонд. Тобто без підбору приміщення музей нікуди не переселить, це точно. Такого, ну, просто бути не може, щоб там зібрали, знаєте, пишуть, там зберуть і, значить, кудись. Питання в тому, наскільки це приміщення буде відповідати. Тут вже вступає в силу сама громада. І от точка зору, що як це вирішить влада, влада вирішить так, як буде наполягати громада. Якщо громада, а громаді музей, думаю, що потрібен, думаю, проводити треба роботу, що давайте захистимо музей, бо він дійсно унікальний, він репрезентує нашу батьківщину, давайте його збережемо. Тут же не стоїть питання, що саме в цьому приміщенні, да? Стоїть питання про збереження колекції. І якщо громада буде активна, то і влада теж зрозуміє, що тут вона не має іншого варіанту, як бути мудрою, шукати
приміщення відповідне. От, ну, а стосовно використання релігійного приміщення, це правильно, всі церкви, в принципі, повинні бути церквами. Але ж тут питання, бачите, знову-таки в грошах, в його використання культової споруди, як вона ще не добудована. Ну, знову-таки, як громада релігійна захоче, ну, ви знаєте, в Лукашівці вони захотіли і побудували капличку і проводять богослужіння. Тобто це можна вирішити все, і фінансово, в тому числі, спонсорів знайти і вирішити. Я бажаю Коробщині і Коропу зберігти свій музей і зберігти і приміщення церковне теж. І співпрацювати навіть можна, да, одній і іншій громаді. От, ну, тут мудрості треба дійсно. Я треба сказати, що в цій ситуації була вражена активністю самої громади і членів цієї громади. Їм, хоч вони і кажуть з таким, що, ну, напевно, не потрібен музей нікому. Потрібен, бо якщо він був би не потрібен, стільки про цього не писали. А пишуть і в місцевих газетах, і в обласних, і газетах, і радіо про це говорять, про ситуацію в Коропі. Так що я бажаю їм тільки сил, мудрості вирішити цю ситуацію якнайшвидше. Ви слухали Українське радіо Чернігів. У студії була релігієзнавиця Ольга Гейда. Говорили ми про Коропський музей, регіональний, історико-археологічний. Дякую вам, пані Ольго, за те, що взяли участь у нашій програмі. Дякую вам за запрошення. На все добре. На все добре.